Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D і ми продовжуємо кар'єру українського голкіпера-бомбардира FIFA 16 на ПК. У нас пройшов період 4 матчів, нам дають на кожні 4 матчі свої завдання. Ну і незважаючи на погану гру команди, в 4 матчах ми здобули одну перемогу завдяки нашому голкіперу, до речі, бо саме ми сприяли голу у ворота Інтера. Не забили, але сприяли. Ми тричі програли у Роми, Наполі та Фіорентини, відповідно. І на фоні такої поганої гри команди, дивлячись на завдання тренера, то наш гравець грає непогано. Ми виконали 2 з 3, 2 з 3 пункти, і тому все індивідуально начебто добре. Наступні 4 матчі Аталанта, Сасуоло, Карпі та Торіно нам дають нереальну середню оцінку 8,6. Один матч ми повинні на 0 відстояти, ну і 3,6 сейвів на один пропущений гол. По ідеї, ми тільки зможемо виконати один матч в суху, тому що нам стільки навіть не проб'ють по воротах. Ну навряд чи, нам стільки будуть бити по воротах, щоб ми аж 3,6 сейвів на один пропущений гол зробили. Ну, навіть якщо нам будуть стільки бити по воротах, ми ж там стояти не будемо, тому це нереально виконати. Ну і знову злива. Ми ще ніяк не можемо забити дебютний гол за Мілан. Гравці команди нам не допомагають, ми намагаємось тягнути самі, але ж є обмежені пункти, обмежені скіли та можливості нашого голкіпера. Все-таки він не півзахисник, він не форвард, він навіть не захисник. Щоб можна було хоч якось краще пробити, когось обіграти, він голкіпер. І пункти у нас всіляких дриблінгів та ударів ледь-ледь дотягують до 50. І те, деякі пункти тільки 50-51, а так всі 47-45 і так далі. Я вже не кажу про наш дриблінг та володіння м'ячем. Наша команда просто супер-мега забивна. У всіх матчах чемпіонату ми забили 2 голи. Один з них точно був за сприяння нашого голкіпера. І це був гол у ворота Інтера. Тоді ми пройшли, пробили по воротах Хандановича, той потягнув. Ну і Луїс Адріано вже добив з рикошетом, таки забивши м'яч. Ну і непогано проходили зараз, але ж підкат є підкат. Матрі. І немає. Немає. Принц вибиває м'яч. Немає удару. На жаль, погано прийняв. Прокинься. Голкіпер, прокинься. Не біжи. Таке враження, що треба натискати всі кнопки, щоб він не засинав. Ну і як пробити в цій ситуації, коли за тобою такий гігант? Удар по воротах! І знову сейви! Знову сейви голкіпера. Ну за Талантою ми повинні забувати. Ну куди? Куди ще? Який ще клуб знайти? Як зараз 4 клуби все-таки не будуть мега сильними, і от з ними якраз треба забивати. Ну сильніше, пас давай. Удар по воротах. І що це? Зрізався просто м'яч? Ну, це нормально для голкіпера, коли у нього зрізається м'яч з ноги. Головою Бертолаччо не виграє. Пас. Ну подивіться, цей м'яч ледь докотився. Звичайно, Мілан зараз не в найкращій формі, а в FIFA він взагалі просто, як кажуть, скотився Мілан. Ну дай пас, ну! А що з голкіперами не так? В МЛС всі так гарно віддають передачі. Навіть Льоріс один раз так віддав. За Рому він грає у нас тут. Хто не пам'ятає. Ніка. Ну не знаю, чи варто взагалі стояти на воротах зараз. Наші мають впоратись з атаками Аталанти, хоча... Це ж наш Мілан.
Я очікував більшого від цієї команди. Я думав, зараз буде розпасовка нормальна, люди будуть віддавати передачі гарні. Ні, нічого такого немає. На жаль, Мілан нічим, майже нічим не відрізняється від Нью-Йорк-Сіті, за яким ми грали. Це рикошет, так? Я ж думаю, що це рикошет. Так, це рикошет, бо якось м'яч так неприродно якось полетів. І? Що там? Не буде голу, все одно, Спортієлло. Немає у нас шансу зараз пробити. О, дивіться, ми з м'ячем. Руками ми граємо, і от можна віддати. І Хонда! Пас у відповідь, ну куди ж цей пас у відповідь? Я який йому пас віддав, а який він нам? Не дуриться, бачите? Хибний замах, не хибний замах, йому все одно, бачите? Ну от, ось вся суть фіфи. No touch dribbling і хибний замах, вони нікому не потрібні. Вони тільки потрібні вам, ну особливо хибний замах, щоб ви взяли м'яч під себе, все. Нікого ви не надурите. Компа на легендарному рівні складності не надуриш. Ні ноу-тач дриблінгом, ні хибним замахом. Ух, який удар. От два рази я зробив хибний замах з ударної позиції. Тобто людина мала б знати, що я можу пробити. Але ні, йому все одно. Він просто буде продовжувати вас пресувати. От і все. Абате. Тореса, як і раніше, не випускають. Я думаю, це головна біда нашого тренера, що він не випускає Тореса разом з нами в одному складі, тоді було б зовсім все по-іншому. Так. Ну, ясно, що такі навісики для нас це просто вбивство, бо ми не вміємо грати на виході. Воно і не видно м'яча, як летить, яка траєкторія, так і дуже важко, бо поворот камери не супер. Так, перший є. Ну ось, для того тільки, щоб отак от під себе взяти, і треба вже пробивати, і пенальті став! Не було порушення правил. Чисто в м'яч зіграно. Що тут скажеш? Чисто в м'яч. Арбітри нас не люблять. Нас в Італії взагалі ніхто не любить. В Америці хоч якось ми вже були своїми. Але в Італії тут просто нас не сприйняли. Мабуть, через те, що ми ще досі не забили. І ми не найкращий форвард, найкращий бомбардир Мілана. Ну нічого, я думаю, що це не за горами. Матрі. Ну і вже двоє. Вже двоє. Удар! На! Нарешті! Перший гол за Мілан! Нарешті! Самі зробили, знову ж таки, самі зробили цей гол. Ніхто нам не допоможе. Ну от, а оця людина треба тільки для того, щоб нас піднімати, коли ми будемо забувати. З дебютом нас. Ну подивіться, самі ж зробили гол. І таки пробили в дальній кут і влучили. Як довго я чекав цього дебютного голу? Це перший гол в сезоні за Мілан. Бо сезон у нас ще почався навесні. У нас все не як у людей. Бо ми починали в Нью-Йорк-Сіті сезон. А потім пішли влітку в оренду. Перший гол в серії А. Чудово. В серії А у нас перший гол. І тепер іще один гол забиваємо, і тоді, по-моєму, ми стаємо кращим бомбардиром нашої команди. Третій гол Мілана в цьому розіграші чемпіонату Італії. Як вам така цифра? У когось повертається язик звинуватити в такій результативності Мілана голкіпера? Не думаю, що це адекватно сприйметься. У тому, що не забиває Мілан, винен голкіпер. Як вам така? Такий заголовок газети. Я думаю, цього журналіста одразу звільнять. За такі написи.
Чигарині. Так, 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 спокійно, давайте, хлопці, тільки коли я забив, давайте не тупити, давайте нормально зіграємо в захисті. Ну, дякую, так, Алекс молодець. Побігли Де Йонг. Зачекай, Матрі, зачекай, я біжу! Дякую, що зачекав. І помилився також, дякую. Так, ну будемо пресингувати, що нам ще робити. Але у нас сил не так багато. Звичайно, вони тут прибираються не так, як у форварда, не так, як у польового гравця. Ми можемо бігати набагато більше. Також дуже дивно зроблено. Маючи однакові пункти на витривалість, ви голкіпером пробіжите набагато більше, ніж польовим гравцем. Ось, якось так. Бо у нас, щоб втомився, саме втомився повністю наш голкіпер, треба, я не знаю, не відпускати ніколи пришвидшення. А ось, щоб польовим гравцем, то це легко. Та відійди від мене. Удар! Ах, ну це вже не сильно в кут вийшло, бачите? Вийшло по центру. Ну, це нормально, коли у вас пункти 47. Фернандо Торрес вийшов! Фернандо Торрес вийшов! Ну, нарешті! Удар по воротах! І трошки. Де Торрес? Який він номер? Вон, бачу, бачу. 14-й начебто. Але ж 14 хвилин всього. Можемо не провести жодної атаки. Ньянг! Подивіться! Як ми забили, одразу у тренера щось клацнуло в голові. Він почав Ньянга випускати, Торреса. Ну і Поллі... Полі в якийсь момент, до речі, грав навіть FIFA 15 в нашій Ultimate Team команді. Так, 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 спокійно. Даємо пас. Що? Ага, все ясно. Бертолаччі. Ясно. Давай пас. Так, давайте відкинемо, бо зараз помилимось. Абате! О, непогано! Де Йонг, непогано! Сюди! Удар! Прямо в руки, та ну як? Ну я не бачив воріт. На жаль, я бив на відчуттях. На відчуттях. Тут більшість все робиться на відчуттях. Ах, Торрес. Хотів дати пас на Торреса, але він не відкрився якось. Все, до побачення. Та яке порушення, ти там, блузочка. Блакитненька. Іди вдягнись нормально. Драме. Ну треба, треба просингувати далі. Оп, так. І куди він дасть? Сюди, сюди, сюди. І давай. Та яке порушення правил? Хай він ноги свої вставить назад. Ха. Ну, ви бачили, я хотів його підняти, воно бикує. Бичара. Дурний бичара. Просто. Бомбить. У Аталанти просто бомбить. Так, ну Романьолі, давай тільки без цього. Абате. І все, ми виграємо. Ми виграємо завдяки голу. Голу Дені 3D. Ну нарешті. Нарешті це сталося. Ми провели цей матч прекрасно. У нас було іще моменти були. Але ж не завжди можна забивати. Ну і Торрес вийшов. Нічого не показав, звичайно, але ж вийшов на 15 хвилин. Ну і давайте подивимось гол. Ну, краще я сам запущу, бо вони тут такі повтори показують часом, що... 5,7! Принесли... Дивіться, от... Знову ж таки, повертаючись до головних завдань голкіпера. Яке головне завдання голкіпера? Не пропустити. Що ми зробили? Не пропустили. Добре, це як мінімум вже 6,5 треба ставити. Ну, як мінімум. Якщо ми ще врятували щось, взагалі 7-0. Плюс ми принесли перемогу. Голкіпер забиває гол, вирішальний. Забиває гол. Нам ставлять 5,7. Прекрасно, прекрасно працюють оцінки FIFA. Вони завжди так працювали і продовжують працювати. Подивіться, ми самі зробили гол і забили його. Бачите, у нас трошки від Шевченка, трошки від Кака. От ми українець, як Шевченко, радіємо, піднімаючи руки вгору, як Кака. Ну, тобто ми для Мілана ідеальний кандидат, але... Але часом Мілан не хоче з нами нормально грати.
Так, ну і що, наша перемога куди нас відсилає? На 15-те місце, ну, нормально. Так, ми тут потренувались вже після тоді Сасуоло. Після Сасуоло будемо тренуватись. Так, ну в білій формі ми виграли. Ого, який, подивіться, який качок. Мужик, може ти не туди потрапив? Опустив гетри, щоб було видно його накачені ноги. Подивіться, який квадрат. Наш Романьйолі, який підтягнутий, а цей кач такий. Жорстокий. Ну і зараз такі качки будуть грати проти нас. Ну я думаю, що ми з ними поборемось корпусом. Наш худенький голкіпер побореться. Сасуоло, Консілії. Ну що, Консілії повинен пропускати сьогодні. Бо це буде нецікаво. Так, нам показують якогось мена. Мабуть, він в захисті буде стояти, тому дуже обережно треба, так. Що таке ще з камерою? Що таке? Який Дієго Лопес? Зачекайте, стоп. Чому Дієго Лопес? Було ж написано грати. Було ж написано грати. Що за глюки? Ну, граємо за Дієго Лопеса. Давайте подивимося, як він. Що за глюки? Треба подивитись на запис, ну я ж не міг натиснути. Навіть якщо б я натиснув грати за всю команду, то я в складі повинен був грати. От такий удар. Ну це щось новеньке, невже я не те натиснув, хоча навряд чи. Пенальті. Коли я не в складі, пишуть симуляція. А коли я в складі, пишуть грати. І було написано грати. Ну це щось дивне. Ну давайте, зараз потягнемо пенальті. Тільки ми ж додаємо своєму конкуренту очок. Ну добре, ну я б туди падав і своїм. А ось і качок. Так, ну добре. Добре, давайте тепер. А що, ми можемо будь-яким гравцем грати, так? Та не міг я натиснути грати як Мілан. А можу я заміни робити? Не можу. Та ну, це не цікаво. Ну бачите, який він здоровенний. Я навіть неправильно вийшов і все одно нормально зіграв. Але він бігає як чмо. Якщо чесно. Бігає ледь-ледь. Чому я повинен грати лисим чуваком? Ну я не знаю, я не натискав грати завжди. Я натискаю грати як Дені 3D. І навіть не знаю, якщо натиснути грати як Мілан, мене замінять чи ні. Ну по ідеї не повинні були замінити. Навіть якщо я помилився в натисненні. Зараз мені важко сказати, це я тільки на запису зможу подивитись, що я натиснув. Ой-ой-ой, а чого я? Чого я? А, тобто я тепер... Ясно. Невже я натисну грати як Мілан? А де ж тоді... Де ж тоді... Денітро, де? Ну давайте, з такою камерою я ніколи не грав. Щось новеньке. Не буду 100% казати, що натиснув грати як Дені 3D. Оп. Дивна камера, звичайно. І подивіться, що ми творимо з цією камерою. Ну, вже в наступній серії, звичайно, я прокоментую. Те, що... Це те, що зараз стається. Так, а що з камерою? Що таке?
щось не так з грою, тому що і якось вона і почала йти якось не так. Подивіться, і камера змінилась зовсім по-іншому. Неясно, неясно, що зараз відбувається. Бо я бачу, що FPS-и просіли, це точно, бо зовсім не так вона щойно йшла. Ну і камера взагалі, дивіться, що, от, що мені, як мені побачити? Я зараз фокусуюсь на м'яч, по ідеї. Ну це нові відчуття, звичайно, з такою камерою грати. Зовсім незручно. В більшості випадків. Ну, черліно. Штрафний удар. Полі. Ух. Ну так, з такою камерою. Я можу змінити, але я вже. Якщо нові відчуття, то нові відчуття. Що ж це сталося ж таке? Ну буде цікаво, якщо я все-таки натисну грати як Дені 3D і воно таке зробило. Це взагалі буде. Але щось у мене є підозра, що все-таки командую. Але тоді у мене питання, де Дені 3D? Бо він повинен бути в складі в будь-якому разі, якщо його випустили. Перший тайм закінчується 0-0. Ми потягнули пенальті. Ну як ми? Витягнуто пенальті я, але не наш гравець. Фернандо Торрес виходить, тобто заміни робить тренер, я взагалі на це не впливаю. О, Торрес. Давай, Фернандо. Ну і камера приблизилась і трясеться. Оце я люблю. Подивіться, вона крутиться куди хоче. Так, ну що? Давайте ось так от, грубо. Туди, на! Ні. Так, зараз фокус на гравці. Мені треба фокус на м'ячі, ось. Фокус на м'ячі. Все. Тепер точно фокус на м'ячі. Верді. Ну, я тепер трошки розумію, чому такі паси вони дають, бо вони грати не вміють. Ну, хоча я пасуюсь ще більш-менш, на відміну від комп'ютерного інтелекту. Ну, ось тільки Абате, молодець. Ну, камера туди-сюди, крутиться та й крутиться, крутиться та й крутиться. Але цікаво, цікаво, якщо чесно. Звичайно, в кар'єрі, в інших кар'єрах грати з такою камерою неможливо буде. Особливо ця мені подобається. Отак от, взагалі, видно так висоту, куди там м'яч летить і так далі. Грати, якщо ви граєте в кар'єру за клуб, то це буде дуже важко. А отак один матч. Неясно, через що зіграти, то може. От там я бачу гравця. Ну, дуже вчасно крутнулось все. Головою навіть виграємо, подивіться. Ну, може 0-0 ми і зробимо, але я хотів взагалі-то своїм гравцем зіграти. Можна розрахувати, звичайно, цей матч, але вже 65 хвилин майже зіграли, тому... Тому вже як є. Ну така інтрига. Для мене це інтрига. Вам то полегше. Ви просто перекрутите... Або одразу побачили, що я натиснув, або перекрутите в серії і все. А от для мене зараз така інтрига. Що я там натиснув? Що не так? Чому я граю в такому форматі? Торрес. Непогано, Полі, іще пас, віялом в нікуди, Бонавентура, удар по воротах в Рсальку в голову. Так, ну що, навіс? Навіс, удару немає, іще один навіс, головою вже. Давайте, давайте, хлопці, пресингуємо. Камера не встигає за м'ячем часом. До речі, от цю камеру теж треба дороблювати EA. Все-таки в PES-і схожа камера, вона адекватніша. Ну ці незрозумілі речі, коли ви біжите на пришвидшення. Пенальті ще один? Ні.
коли ви біжите на пришвидшенні, камера наближається максимально до спини і починає трястись. Я не знаю, навіщо таке робити. Що це за супертехнологія, але це ще з FIFA 10, по-моєму. Така камера існує і вона не змінюється, вона постійно така ж сама. Звичайно, там можна виставити масштаб, висоту і швидкість повороту, але я щось ставив, колись я трошки грався тими бігунками, але щось воно, ну, не сильно помітно. Не знаю, в 15-ті, по-моєму, я грався, в 16-ті, не знаю, може і вже там супер глобально щось змінили. Хоча я дуже сумніваюся. А ну, Брох! Ти куди, бро? Клюкас! Ну тут я бачу, на слаломі можна нас пройти дуже легко. А уявіть себе собі на такій камері грати в Ultimate Team. Оті задротики, які бігають, вони ж легко вас обіграють. Верді, ну. Ну я не бачу, як, наскільки відкрився той гравець. Ну якщо 0-0 буде, це досить вдалий результат. Ох, Дешилі ще й точно. Валяйся! Я теж так валявся, казали, теж чисто. Зіграно. Ну і не дали провести. Ну і ось так, 0-0 ми граємо. Ну як, грає Мілан, а ми там не зіграли. Чудово, FIFA, по-моєму, підвисла. Ну тому закінчуємо на цьому серію. Може, матч з Сасуоло буде іще раз, бо, як ви бачите, FIFA, ну вона заглючила. Я думаю, що я натиснув все-таки грати як Дені 3D. Але гра, як бачите, повисла зовсім. Ну і одним словом. На цьому закінчуємо. Дякую за увагу. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D. На все добре!